Друзі, всім привіт, Михайло Кривошеєв з вами, вітаю вас на каналі і традиційно бажаю усім вам і нам міцного здоров'я, тому що саме сьогодні ми розуміємо, що здоров'я має найвищу цінність. Отже, друзі, продовжується наша, скажімо так, не боротьба, протистояння із поліцейськими з Рокитно Київської області. Отже, друзі, як я вже зазначав в попередніх відео, була в нас справа, яка була об'єднувала в собі два протоколи по 122 статті та по 130. Дані протоколи ми успішно в судовому засіданні розбили, закрили за відсутністю складу в діях мого довірителя, скажімо так, клієнта, складу адміністративного правопорушення. Інспектор Бабак, інспектор поліцейський Бабак Василій з Рокитного вів себе зухвало. Про це я, власне, розповів одразу після судового засідання на своєму YouTube-каналі в одному з роликів. І поліцейський Бабак вирішив, я не знаю, помститись чи моєму клієнту, чи мені, можливо, безпосередньо, та подав апеляцію на рішення, на постанову Рокитнянського районного суду щодо мого клієнта. Питання права апеляції поліцейських по протоколам, по постановам, по протоколах за статтею 130 давно обговорювалося в наших колах, і ми довго сперечалися і між собою адвокати, і юристи, і між поліцейськими, тому що чітко КУпАП роз'яснює, хто ж таки має право на оскарження постанови по статті 130. І ми навіть в ролику, де я розповідав про те, що Бабак подав апеляцію на постанову Рокитнянського районного суду, ми зазначали, цитували навіть статтю 287 КУпАП, яка чітко передбачає, хто ж таки має право на апеляційне оскарження. І от саме в статті 287 є вичерпний перелік осіб, які мають право на апеляційне оскарження. Серед них прокурор, серед них особа, відносно якої складається постанова, та потерпілі. Тобто всього-навсього три суб'єкта, скажімо так, процесу мають право на апеляційне оскарження. І ніяким чином серед них чомусь не зазначено поліцейське. Я не знаю, що спонукало пана Бабака вчинити такі дії, а саме, ну, давайте логічно мислити. Він явно не являється прокурором. Погодьтесь, друзі, так? Він явно не являється особою, щодо якої складено, винесено постанову. Отже, залишається тільки потерпілий. Чомусь поліцейський Бабак, очевидно, це моє припущення, очевидно, пан Бабак самостійно наділив себе статусом потерпілого в даній справі, так? І сам собі надумав, скоріш за все, що він має право на апеляційне оскарження. І ми дуже довго чекали, що ж, власне, скаже апеляційний суд, хоча я чітко знав, і в своєму відео я про це зазначав, що провадження апеляційне відкрите не буде. І так, друзі, зачитаю вам. Значить, 2 квітня поточного року Київський апеляційний суд, саме суддя судової палати з розгляду кримінальних справ Київського апеляційного суду МОСОВ, перевіривши матеріали справи про адміністративне правопорушення з апеляційною скаргою інспектору сектору реагування патрульної поліції номер 2 Рокитнянського відділення Миронівського відділу Головного управління національної поліції в Київській області Бабака на постанову судді Рокитнянського районного суду Київської області від 10 березня 2020 року. Відповідно до постанови судді Рокитнянського районного суду Київської області 10 березня 2020 року провадження у справі про адміністративне правопорушення щодо мого клієнта за статтею 122 та частиною 1 статті 130 КУпАП закрито на підставі пункту 1 статті 247 КУпАП за відсутністю в його діях складу адміністративних правопорушень. Не погоджуючись за зазначеним судовим рішенням, інспектор сектору реагування патрульної поліції Бабак подав апеляційну скаргу, який просить скасувати рішення Рокитнянського районного суду Київської області від 10 березня 2020 року по вказаній справі в повному обсязі та прийняти нове рішення, яким притягнути мого клієнта до адміністративної відповідальності за вчинення адміністративних правопорушень, передбачених 130 та 122 статтями КУпАП. Перевіривши матеріали справи про адміністративне правопорушення щодо мого клієнта, суд вважає, що подана апеляційна скарга підлягає поверненню особі, яка її подала, виходячи з наступного.
Відповідно до вимог, передбачених частиною 2 статті 187 КУПА, постанова судді у справі про адміністративне правопорушення може бути оскаржена в порядку, визначеним цим кодексом. Спеціальною нормою, яка встановлює такий порядок, а саме частина 2 статті 294 КУПАП, визначено, що постанова судді у справі про адміністративне правопорушення може бути оскаржена протягом 10 днів з дня винесення постанови особою, яку притягнуто до адміністративної відповідальності, і законним представником-захисником, потерпілим або його представником, а також прокурором у випадках, передбачених частиною 5 статті 7 та частиною 1 287 статті цього кодексу. Апеляційна скарга, подана після закінчення цього строку, повертається апеляційним судом особі, яка її подала, якщо вона не заявляє клопотання про поновлення цього строку, а також якщо у поновленні строку відмовлено. Наведений у зазначеній вище статті перелік осіб, яким надано право на оскарження постанови у судді, у справі про адміністративне порушення є вичерпним, а тому розширювальному тлумаченню не підлягає. Враховуючи вище наведену, інспектору сектору реагування патрульної поліції Рокитнянського відділення Національної поліції в Київській області Бабак не може бути визнаний особою, яка має право на оскарження постанови судді у справі про адміністративне правопорушення щодо мого клієнта, оскільки особа, яка склала протокол про адміністративне правопорушення, відповідно до вимог цього кодексу, не наділена таким правом. За таких обставин апеляційна скарга інспектора Бабака Рокитнянського відділку поліції в Київській області на постанову судді Рокитнянського районного суду Київської області від 10 березня у справі про адміністративне правопорушення щодо мого клієнта підлягає поверненню особі, яка її подала. А матеріали справи про адміністративне правопорушення підлягають поверненню до Рокитнянського районного суду Київської області. Суд постановив. Апеляційну скаргу інспектора Бабака Рокитнянське відділення Миронівського відділу Головного управління Національної поліції в Київській області Бабака на постанову судді Рокитнянського районного суду в Київській області 10 березня повернути особі, яка її подала. А матеріали справи про адміністративне правопорушення до Рокитнянського районного суду. Постанова апеляційного суду набирає законної сили негайно після її винесення. Є остаточною та оскарженню не підлягає. Друзі, але разом з тим, я не здивуюсь, якщо пан Бабак захоче оспорити і цю постанову апеляційного суду, можливо, ну, скажімо, до Верховного суду. Не до Верховного суду України, пане Бабак, а до Верховного суду, тому що Верховного суду України вже наразі немає. Дуже цікаво, не знаю, який буде наступний етап протидії нам з боку поліцейського Бабака, але можу сказати, який наступний етап буде з нашого боку. На сьогоднішній день ми подали апеляцію на протокол по статті 185, який пан Бабак склав вже в рамках зазначеної справи, на яку подавав апеляцію. Єдина цікавинка по 185, я вже зазначав, що суд, Рокитнянський суд, розглянув її за відсутності мого клієнта, тобто порушника, так, що суперечить вимогам КУПА. І дуже цікава обставина, прошу звернути на це увагу усіх, хто компетентний розбиратись в цих справах. Значить, протокол по статті 185 був складений 15 грудня. Але чомусь до суду дані матеріали надійшли тільки 28 лютого. Половина грудня, січень, лютий. 2,5 місяці Бабак оформляв, очевидно, матеріали та готував їх до передачі до суду. Чому так? Ми розбираємось. Відповідні запити ми вже направили до Рокитнянського відділу поліції. Ви знаєте, куди йдемо? Ні. Але ми ж десь відповідаємо. Ідемо, відправимо. Так. А поки ми будемо оспорювати постанову Рокитнянського районного суду, яку ми вважаємо було винесено з порушенням в апеляції, ми готуємо цивільний позов до пана Бабака за відшкодування моральної шкоди, завданої моєму клієнту внаслідок його незаконних дій по оформленню поки що протоколу по статті 130. На кожну протидію нам ми готуємо свою відповідь. Тому, пане Бабак, до скорої зустрічі в суді. Я сподіваюся, вам сподобається. Чомусь те, що сподобається нам, я в цьому навіть не
сумніваюся. Друзі, ще раз усім міцного здоров'я, водій не порушуйте правил дорожнього руху, поліцейський вчить закони. До нових зустрічей, підписуємось на канал, залишаємо коментарі там внизу, ставимо лайки. І чим більше нас буде, друзі, пам'ятайте, тим скоріше ми наведемо лад в лавах поліції. До нових зустрічей, абсолютно всім дякую за увагу.